Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про актуальні події сьогоднішнього дня. Друге пленарне засідання 17-ї чергової земельної сесії Миколаївської міської ради відбулось набагато активніше, ніж попереднє. Які питання порушували, а які проігнорували – далі. Тигренята у нелюдських умовах. Чотирьохмісячні малюки протягом тижня знаходились у власних нечистотах. Благодійна акція «Серце до серця» триває. Сьогодні допомогли дітям з вадами зору, організувавши доброчинний концерт та ярмарок. Сьогодні Європарламент ухвалив законодавчу резолюцію, згідно з якою Україну переносять до переліку третіх країн, громадянам яких скасовують візові вимоги для короткострокових подорожей країнами ЄС. Резолюцію підтримав 521 депутат, 75 голосували проти і 36 утримались. Я щиро вітаю усіх наших співвітчизників. Я нагадаю, 144 вимоги були для українського парламенту, 144 реформи, які змінили Україну, які наблизили нас до європейських стандартів життя, до життя в родині вільних народів, вільного та гідного життя. Дякуємо нашим європейським колегам за підтримку і віру в Україну. І я вітаю весь український народ, всіх колег народних депутатів і дякую нашим побратимам з Європарламенту. Привітаємо їх! І до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції 29 разів. Як наслідок, два українських військових поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Провокаційні обстріли позицій сил антитерористичної операції не припиняються. Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються і продовжують відкривати вогонь по українських військах. 29 разів за минулу добу були обстріляні позиції Збройних сил України. Найбільшу вогневу активність противник проявляв поблизу Маріуполя. З мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів вів вогонь по позиціях наших військ в районі Красногорівки. По опорних пунктах поблизу Павлополя та Водяного гатив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Захисників Мар'їнки обстрілював з гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Новотроїцького, Красногорівки та Водяного активно діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворог протягом доби неодноразово накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З кулеметів та стрілецької зброї обстрілював захисників Зайцевого та Пісків. Також тут по українських воїнах вели вогонь ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 мм були обстріляні позиції поблизу Сизового, а зі станкових протитанкових гранатометів ворог бив по захисниках Новоолександрівки. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. На Чернігівщині знімає документальний фільм про кіборгів. Які події та історії стали основою стрічки? Далі від матеріалів від наших колег з військового телебачення. На військовому аеродромі поблизу Чернігова тривають зйомки художнього фільму «Кіборги» за сценарієм драматурга Наталії Ворожбит. Стрічка присвячена бійцям, які героїчно захищали Донецьке литовище. В основу фільму покладена історія музиканта з позивним «Мажор», який всупереч волі заможних батьків став добровольцем і захищав Донецький аеропорт. Я намагаюся розповісти таку думку, що саме за такими, як ці молоді хлопчики, хлопець, власне, майбутнє нашої країни, за такими, якими розумними, освіченими, патріотичними, так, дуже добре, яким дуже добре відомо ціну смерті, життю, дружбі, гідності. Бюджет стрічки складає більше 40 мільйонів гривень. На даний час відзнято багато матеріалу для створення чотирьохсерійного фільму. Актори викладаються наповну, адже багато хто з них чинив опір ворогу не лише на телеекрані, а й у реальних бойових умовах. Дуже часто з нами працює Кирило Недря, це позивний доцент. Він був ротним Донецького аеропорту, він з нами працює. Так само в мене є друзі, які були в АТО, які там є друг мій снайпер. Багато є знайомих, які там були, і я перед зйомками дуже багато спілкувався з ними. Багато консультантів, саме кіборгів, працюють на проєкті, які консультують
виправляють помилки якісь. На великому екрані презентація фільму «Кіборги» відбудеться в День Збройних сил України 6 грудня цього року. Ігор Березинський, Марія Сальник, Військове телебачення. Два дні тривали обшуки в Миколаївському обласному управлінні охорони здоров'я. Представники прокуратури області на чолі із заступником головного прокурора Миколаївщини Степаном Божило перевіряли документацію управління. Обшуки відбувались за зачиненими дверима і в присутності співробітників. Про результати своєї роботи Степан Божило готовий звітувати вже завтра в ході брифінгу. Тож у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини ми розкажемо, чого шукали і що знайшли прокурори та співробітники Управління захисту економіки Національної поліції в обласному управлінні охорони здоров'я. Друге пленарне засідання 17-ї чергової сесії Миколаївської міської ради було набагато активнішим, ніж попереднє. Депутати згадали, що сесія земельна. Як голосували, бачила і наша знімальна група. Темп роботі задав міський голова, тому порядок денний обговорювали лише півтори години. Серед уточнень, внесених до нього, не ліквідація управління містобудування і архітектури, а його реформування. На думку мера, тут є об'єктивні чинники. На сьогоднішній день в процесі ліквідації у нас виникли деякі там проблеми і з архівами, з фінансами, які виділені ці на управління. І це може реально затормозити роботу цього управління, тому було прийнято рішення не ліквідувати і створювати нове, а реформувати. Деякі депутати з ним не погодились. Просто реформувати управління в департамент – це не вихід. Це те, що ми з вами утверждали в структурі, потім нахрапом голосували, а потім куча змін, які давали депутатські комісії, не були враховані. А це глобальна взагалі ошибка. І потрібно не тихонечко вносити правки і дуже швидко, а розбиратися, чому ці ошибки допущені. Кожен містянин може висловити своє ставлення до цього управління. Як воно працює, яка якість роботи, яка вдоволеність містянами роботою цього управління. Чому у нас стільки будок, чому у нас стільки самовільних забудов і так далі, тому подібне. Порушили й питання центру адміністративних послуг. Тут дилема – центр на папері ліквідовано, а в реалії він працює. По факту на сьогодні у нас существує центр адмінуслуг, однак формально його не существує. По суті, все, що зараз там відбувається, к сожалению, незаконно. Міський голова пообіцяв, що на наступній сесії на цьому питанні буде поставлено крапку. А от повернення у власність громади міста газових мереж так швидко не вирішиться. Цей процес ініціює Ігор Дятлов. Прошу доручити виконавчому комітету Миколаївської міської ради розглянути можливість про повернення газових мереж територіальної громаді міста Миколаєва, в якому визначити загальну протяжність зовнішніх мереж газопостачання та допобіжних споруд і обладнання, що підлягає поверненню територіальної громаді міста Миколаєва. Тут поки можливе протокольне доручення. Прошу вивчити це питання, надати, підготувати вичерпну відповідь. Насправді, я думаю, що це займе дуже великий час, підготовка стосовно цих всіх мереж, земельних ділянок, які займають ці мережі. І думаю, що якраз створенням цієї групи займеться Микритич Самвелович. Основні питання порядку денного розглянули доволі швидко. Як на диво, обговорення навколо земельних питань майже не було. Але й голосували депутати не дуже активно. Через це 11 з 28 земельних питань підтримки у народних обранців не знайшли. Зняли з розгляду кілька питань і не допустили встановлення ще одного ларька. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Власне збагачення важливіше за життя людей. У Миколаєві поліцейські охорони затримали чоловіків, які намагались розібрати залізничну колію. Сигнал надійшов з Корабельного району. Свідок повідомив не тільки про місце крадіжки, а й особливі прикмети зловмисників. На їх затримання були направлені всі наряди поліції, які несли службу у місті. Затримали крадіїв швидко, за 20 хвилин після телефонного повідомлення. Мною і поліцейським водителем були прийняті міри к розыску. Отрабатывая район, на пересечении улиц Станиславского и Ливаневского нами были замечены двое неизвестных граждан, которые подходили по описанию ориентировки.
после чего были приняты меры к задержанию. На место происшествия вызвана следственная оперативная группа. Двое неизвестных были доставлены в корабельный отдел полиции для дальнейших разбирательств. В одній з сумок, що були у чоловіків, поліцейські виявили кілька металевих предметів частин залізничної кулі. Усього зловмисники встигли демонтувати 62 залізничних костелі та 10 металевих підкладок. Зазначимо, що ці деталі є основними в скріпленні рейок і дерев'яних шпал в залізничному полотні. Свій вчинок затримані пояснили бажанням заробити і нічого страшного в цьому не бачили. Попередня сума збитків становить понад 2000 гривень. Але не слід забувати і про те, що така крадіжка могла призвести до катастрофи. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві палала квартира п'ятиповерхового житлового будинку. Причиною займання стало коротке замикання електропроводу. Рятувальникам вдалося своєчасно ліквідувати пожежу. 5 квітня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, який розташований по проспекту Богоявленському. За вказаною адресою виїхали два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю рятувальникам вдалося встановити, що горіння виникло біля вхідних дверей. Квартира повністю заповнилась димом, який розповсюдився на сходову клітину. Ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося протягом 20 хвилин. По прибуттю до місця пожежі було виявлено, що у квартирі господарки не було. Першим відділенням в складі двох ланок ГДЗС произведено відкривання двері, і другий ствол СПРК було подано через балкон на гасіння пожежі. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. За 4 місяці від початку нового року співробітники піротехнічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій України вилучили та знешкодили майже 14 тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій України постійно проводять обстеження території нашої країни задля виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Кількість викликів піротехнічних підрозділів збільшилась з початком земельних та польових робіт. Найчастіше старі боєприпаси громадяни знаходять на власних присадибних ділянках, поблизу водойм, у полях та парках. Лише впродовж минулої доби піротехніки 80 разів виїжджали на виклики, де виявили 6 сотень різноманітних боєприпасів. Загалом від початку 2017 року піротехнічні підрозділи ДСНС вилучили та знешкодили понад 13,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 32 авіаційні бомби часів Першої та Другої світових війн. Вага деяких з них – понад 60 кілограмів. Знешкодження вибухонебезпечних предметів піротехніки проводять поетапно на спеціально відведених майданчиках. Державна служба порятунку вкотре звертається до громадян з проханням. В разі виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів одразу телефонувати за номерами 101 або 102. Співробітники служби порятунку нагадують, в разі виявлення підозрілих предметів не можна торкатися, пересувати їх, заливати рідиною, засипати ґрунтом або накривати. Намагатися самостійно знешкодити знахідку, адже практично всі вибухові речовини чутливі до механічних, звукових впливів, а також до нагрівання. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Тигренята з Миколаївського зоопарку, котрі були обміняні на каракал, опинилися в скрутному становищі і стали причиною скандалу у Ливані. Трьох сибірських тигренят було знайдено місцевими митниками в аеропорті Бейрута. Чотирьохмісячні малюки протягом тижня знаходились у коробці серед власних нечистот, голодні та безсилі. 90x70x50 external, so inside it's actually smaller. Було встановлено, що їх відправили з Миколаївського зоопарку в місто Дамаск. Зоозахисники звернулися до суду з проханням не повертати тварин безвідповідальному власнику, а залишити для реабілітації в Бейруті. Суд дав згоду на тимчасову конфіскацію тигренят. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На початку весняного полінозу або ж алергії на рослинний пилок залишилось зовсім трохи. Дитячий алерголог попереджає, у вас ще є можливість діагностувати захворювання та вчасно розпочати лікування.
Перша атака полінозу не за горами. Дерева вже розквітли. Другий етап – червень-липень. Але докучатимуть рослини до самого вересня. Для міських жителів найстрашніший карантинний бур'ян – амброзія. Чувствительних людей к амброзії огромне кількість. Діагностика страждає. Люди достатньо довго, в тому числі і діти, не звертаються к алергологу, не отримують специфічного лікування, не отримують діагностичних мероприятий і приводять к утяжеленню состояния. Алергічний процес розпочинається у 6-7 років, але лікар зауважує, є навіть трирічні діти, що вже страждають на поліноз. Причина – стан навколишнього середовища і кількість в ньому самої амброзії. Поліноз – це алергічна реакція на пыльцу растений, може проявлятися дуже різними клінічними симптомами. Это слезотечение, чихание, кашель, одышка, высыпание. И очень часто похоже на ОРЗ. Тож, якщо ви вже виключили вірусну інфекцію, слід звернутися до алерголога. Найліпший час для діагностики – від листопада до травня. Профілактика полінозу буде корисна усім. Після вулиці слід вмити обличчя, полоскати горло та ніс і повністю змінити одяг. Провітрювати приміщення теж слід правильно, адже зі свіжим повітрям до оселі потрапить і пилок, що викличе алергічну реакцію. Если, допустим, это деревья, то это в дневное время не проветривать квартиру, не открывать окна. А если это амброзия, то не проветривать утром с 6 утра до 9 утра. А если полынь, то это в вечернее время, потому что пыльца идет выброс именно в это время. Лікування полінозу тривале і вимагає чимало коштів. Проте приймати препарати самостійно не варто, бо можна отримати ще й медикаментозну алергію. Нині основним методом лікування полінозу є алерговакцинація. Робити щеплення доведеться протягом 3-5 років. Ми впливаємо на саму імунну систему, для того, щоб імуноглобулін Е специфічний, який виробляється при контакті з алергеном, він уменьшався. А рецепторы, которые отвечают за аллергию, они блокировались другими иммуноглобулинами G4 класса. И таким образом как бы человек становился нечувствительным к этому аллергену. Отже, не втрачайте пильність до здоров'я власної дитини. І пам'ятайте, самолікування може тільки зашкодити. Зверніться до лікаря вчасно. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Триває всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Аби допомогти дітям з вадами зору, колектив Інституту післядипломної освіти та учні спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату організували доброчинний концерт та ярмарок. Колектив Інституту післядипломної освіти вперше співпрацює зі спеціалізованою загальноосвітньою школою-інтернатом. Готувалися до заходу близько 2 тижнів. Створена ініціативна творча група з вихователів, вчителів та дітей. І одна група займалася підготовкою концерту, а інша група тими, що вони робили своїми руками. Для нас дуже важливо під час акції «Від серця до серця» дати сигнал для нашої громади, що поруч із нами живуть ті, хто потребує допомоги. Допомоги матеріальної, допомоги фізичної, допомоги психологічної. У програмі концерту – пісні та танцювальні номери. Окрім того, працював доброчинний ярмарок. У продажу – елементи декору, жіночі прикраси тощо. Все виготовлено учнями школи-інтернату. Вперше ми з ними зв'язались, і вони дуже були раді організувати цю ярмарку і така допомога від глухих дітей, дітям із проблемами зі зрінням. Тобто, що, незирай на свої проблеми, вони готові допомогти дітям з іншими проблемами. Я буду носити вади і співати. Я вважаю, добрі вчинки повинні бути не на словах, а на тілі. Наш інтернат завжди поруч з дітьми. Кому це потрібно? Всі вторговані кошти будуть передані обласній офтальмологічній лікарні на придбання медичного обладнання для дітей з вадами зору. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному краєзнавчому музеї триває серія майстер-класів до Великодніх свят. Учні 28-ї Миколаївської школи випробували власний хист у стародавньому мистецтві – писанкарстві.
Співробітники музею не дають сумувати школярам під час весняних канікул. Культурно-просвітницька програма тут буде цікавою для слухачів будь-якого віку. Цього разу про народні звичаї та обряди дізнавались учні 5-6 класів. Спочатку дітям розповіли про традиції святкування Великодня, а потім перейшли до справи – вчились робити вощанки. Вони, по-перше, цікавляться мистецтвом, цікавляться малюванням, і я думаю, що вони отримають сьогодні велике задоволення, відвідавши цей майстер-клас. Головує за столом майстриня Ольга Миколаївна, співробітник етнографічного відділу. Виходить цвіток. Ось, посмотрите, ребят. Початок роботи складним не здається. Варене яйце, олівець і зразки візерунків. Проте більшість школярів буде робити писанку за допомогою воску вперше. Такий майстер-клас він допоможе дітям поглибити свої знання з історії, культури нашого народу, тому що дійсно напередодні велике свято. Діти не всі знають традиції України, звичаї такого свята. І тим паче це зв'язок з українською літературою, адже нещодавно 6-ті класи читали вірші Горя Калинця «Писанка». Дехто з дітей ще бавиться. Але як тільки до рук беруть писачка, справа вже не здається надто простою. Увага, терпіння, почуття міри та мистецький смак – непроста суміш для виготовлення писанки. Робота гарячим воском та фарбою – одна з багатьох технік писанкарства. Обласний краєзнавчий музей запрошує долучитись до творчої передсвяткової справи усіх бажаючих. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська літературна скарбниця поповнилась новим твором. В обласній бібліотеці для юнацтва відбулась презентація книги Людмили та Валерії Старовойт «Вічне дерево роду». До написання книги Людмилу Старовойт спонукала її старша онука – Катерина. Саме вона звернула увагу дорослих на проблему збереження пам'яті роду. Коли зустрічається багато членів нашої родини, вона розуміє, що це родичі, але яке, хто до кого має відношення, не завжди знала. І вона каже: бабусю, я хочу, щоб у нас було складене родинне дерево. І ми з нею замислили зробити те родинне дерево, таке справжнє, велике, з багатьма гілками, але воно у нас не вийшло ще до кінця. Ну і як проміжний варіант, бабуся з дідусем вирішили написати книгу про історію свого роду. Книга «Вічне дерево роду» складається з сімейних переказів, історій та свідчень родини Старовойт. Саму розповідь супроводжує велика кількість фотографій. Деякі з них збереглись ще з поза минулого століття. Всього книга охоплює історію 5 поколінь. Оскільки описується доля звичайної сім'ї, кожен з учасників презентації знайшов в ній щось близьке та рідне. Сьогодні мені дуже приємно, тому що Людмила Васильівна пише про ті часи, в які жила і я, це минуле століття. І мені дуже було приємно до моєї душі читати те, про що вона розповідає. Адже той шлях, який пройшла життєвий вона, якраз і він співпав з моїм життєвим шляхом. Переважну частину свого життя Людмила Старовойт досліджувала та викладала літературу. Тому особливими гостями заходу стали студенти рідного для письменниці філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Змушена зізнатися, що сама не знаю всіх своїх коренів, свого родоводу. Це, на превеликий жаль, проблема сьогоднішньої молоді, і ми маємо з цим боротися. І після такої книги, можливо, навіть прийти додому, розпитати своїх бабусь, дідусів про своїх родичів, що ж було, яка їхня історія, і я думаю, що це буде досить цікаво. Презентація книги відбулась у рамках циклу літературних вечорів «Народжене в прибужжі слово». Організатори пообіцяли і надалі знайомити миколаївців із новими художніми творами місцевих письменників. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це була вся інформація на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8 ранку. Гарного вам вечора!